вітання. Ви дивитеся «Апостроф ТВ». Мене звати Юрій Кулініч. Вітаємо в цій студії. Наш гість – це Павло Жибрівський, колишній голова Донецької обласної військово-цивільної адміністрації. А пане Павло, доброго вам дня. Вітаю. Так, можемо згадати і там, да, і колишній аудитор НАБУ, та були також присутні у цій сфері. Але хотілося б до сходу країни. Нині багато розмов про те, як нам рухатись в цьому плані. Багато хто каже про вибори і так далі. Мене цікавить ваша думка як людини, яка там була, яка очолювала та певний регіон, ось цю цивільну адміністрацію військову. А як нам говорити про вибори і як нам говорити з людьми на тому боці, з тією стороною? У вас є бачення вирішення цього питання? Ключова проблема, яку ціль, яку мету, яке завдання ми ставимо по реінтеграції тимчасово окупованих Росією територій в тіло української держави. Якщо просто, в принципі, щоб ця була не наче під Україною територія, це одне питання, тоді можна говорити про якісь вибори, про якісь спільні патрулювання і багато інших речей. Якщо ми говоримо, що Україна має стати успішною, модерною, класною державою, в тому числі із території тимчасово окупованої, це друга модель. По першій моделі, те, що на сьогодні, в принципі, говорить. Ви знаєте, ви бачите, що із стрічок зникло таке слово «перемога», «мир». Я не знаю жодної людини в Україні, яка не хотіла б миру для своєї країни. Але один сьогодні, який там займає найвищу посаду, говорить, от треба перестати стріляти, якось доторгуватися із з росіянами, із тими, хто там, і тоді все буде добре. Нічого доброго насправді не буде. Сказати, з виборами що... чи без них? Так. Пане Павло. На сьогоднішній день нам потрібен мир, але через перемогу. І є формула, яка абсолютно сприйнятна і можлива. Перше, з Путіним домовитися неможливо. Путін на сьогоднішній день не бачить Україну як самостійну державу. Він не розуміє, що є така українська нація. Як сказав Сурко в останньому своєму інтерв'ю. Та Путін до цього в інтерв'ю також казав, що єдиний народ. Єдиний народ і так далі. Через це, по великому рахунку, про що домовлятися? Можна з Путіним домовитися, коли дати обязи, що Україна буде під протекторатом Росії, і проводити проросійську, не українську, а проросійську політику. Тоді можна дотереться, здати всю Україну під Путіна. А ви інших варіантів не бачите? Ні. Тобто впливу немає загалом на цю людину? Ні. Так чи як? Немає. Тобто цікавить база, з якого ми маємо виходити? Так. Санкції як? Ні. Міжнародний тиск? Ні. Дивіться, який в біса міжнародний тиск? На сьогоднішній день, ми перед цим з вами говорили, Нікі Шрёдер, коли який був канцлером Німеччини, да, сьогодні очолює «Газпром». Заробляє гроші. Ну, і... не очолює, але там... Так, ну, член наглядової ради, скажімо так. Да? І, в принципі, в цій частині. От недавно на минулу... На... Але ж не Шрёдер ухвалює санкції. Я перепрошую, так. Це СДПУ, соціал-демократична... СДПГ, соціал-демократична партія Німеччини, яка на сьогоднішній день є одним з ключових складової коаліції ХДС, ХСС і СДПГ, СДПН, да? Тобто це і сьогодні президент Німеччини Штайнмайер є представником соціал-демократичної партії. Міністерство закордонних справ Німеччини очолює соціал-демократ. І це складова політики Німеччини. Шкурний інтерес німецького бізнесу і німецького бюргера. Францію беремо. Буквально новина на днях. Екс-керівник, екс-очільник зовнішньої розвідки Франції стає коментатором на Russia Today. Фактично буде пропагувати русський мір в Європі. І що це нам говорить? І це нам говорить, що в принципі спасіння утопаючих – справа рук самих утопаючих. Власне, Україна має визначити свої пріоритети. Пріоритет єдиний – успішна, сильна, модернова країна. Виходячи з цього, для того, щоб звільнити ті території, так. Для того, щоб там панувала Україна, потрібно виконати декілька домашніх завдань. Перше домашнє завдання – це побудувати справедливе суспільство і успішну економіку, успішну соціальну структуру і побудова політичної нації, як запоруки, як фундамент майбутньої успішної України. Друге питання – паралельно розбудовувати, модернізовувати українську армію, і дуже важливо, щоб вона була вмотивована.
ця армія. Коли будуть перше і друге на підйомі, тоді переходимо до третього пункту. Це коротка мілітарна операція. Це працює. Ви впевнені? Абсолютно. Пане Павло, ми зараз говоримо про коротку мілітарну операцію, де точно будуть задіяні інтереси не тільки нашої держави, а й міжнародних партнерів. Абсолютно. І ядерної держави, якою є нині Російська Федерація. Абсолютно. Але ж я не пропоную сьогодні проводити коротку мілітарну операцію. Я кажу, перше завдання – справедливе українське успішне суспільство з політичною... Ви зараз говорите як політик. Ні, я не як політик. Знаєте, гасла аби обирали. Ні. Ні? Я перепрошую, бо я нікуди не балотуюся. Я нікуди не балотуюся. Через це я як людина, яка півроку воювала старшим сержантом на фронті і три роки проповзла на брюсі весь передок. Весь передок проповзла на брюсі. І через це я говорю людина, яка, в принципі, вибачте мене, не сиділа в київських затишних кафе і пила каву, і розглагольствувала про щось, а яка була безпосереднім учасником бойових дій і так далі. Пане Павло. І через це завершу з цього приводу. І наступне питання. Після короткої мілітарної операції потрібно вводити на 5 років військово-цивільні адміністрації на тимчасово окупованих територіях. Після цього всього... З міжнародним контингентом представництвом? Після короткої мілітарної операції проводимо самі запровадження військово-цивільної адміністрації. Проводимо об'єднання громад під егідою військово-цивільних адміністрацій. І через 5 років, коли полуда рашистської пропаганди з очей спаде українцям, а Україна піднімається вверх, можна і потрібно буде проводити вибори і передавати владу на місця. Зрозуміло, де в ваших словах Росія, а де люди, які там живуть? Я перепрошую. Як? Ви, ну, ви ж були, та, 3 роки так, ви очолювали. Так. От, ви ж мали якісь контакти з цією стороною? Абсолютно. По-іншому ж ні. Люди приїздили, так. І я, безумовно, з ними зустрічався. Різні є... У вас є бачення, ну, розумієте, що ми потрапляємо дещо в пастку. Ні. Ну, Київ, чому? Бо, дивіться, нам же кажуть про те, що, ну, як говорити, там, грубо кажучи, з терористами, так? Але як ти налагодиш діалог з тими, з ким ти не можеш розмовляти? Це величезне питання, яке Києву треба вирішити. Перепрошую, 25% людей, які чекають Україну, є на таких більше. На тимчасово окупованих територіях 25% патріотів, які на сьогоднішній день чекають Україну. Це ви дані наводите? Це я наводжу дані. Це не є соціологічне опитування. Ну там складно взагалі їх провести. Це є сьогодні мої комунікації. І сьогодні ви тримаєте зв'язок? Звичайно, ще з тих часів. Звичайно, тримаю. І на сьогодні багато людей, які з Донеччини, достатньо багато людей. Ну як мінімум 2-3 людини, ну 5 людей десь на тиждень приїздить до мене в київський офіс із Донеччини. Як ті, хто були в моїй команді, так просто пересічні громадяни, так і люди, які живуть на тимчасово окупованій території. Через це комунікації є. І буквально вчора був один представник із Єнакова, там його живе дружина, живе його теща. Сьогодні він з сином живе тут, на території контрольованої українською владою. Останній раз він був 1,5 місяця назад там, в Єнаківо. І по великому рахунку я опираюся якраз на такі бесіди, розмови. Приблизно 40% підуть туди, куди попрямують більшість і куди поведе влада. І є сьогодні приблизно... Маємо 65, якщо брати. Ми маємо 30-35%, які ненавидять Україну, які вважають себе рускими. Маємо таких людей. І з ними також треба говорити? Безумовно. Питання як, пане Павло, у вас є розуміння? Абсолютно. Тобто, ну, бо ми... багато хто, ну знаєте, у нас які? У нас же ж ну, дві історії, да? Або зрада, або перемога. А якось би хотілося не так категорично підходити, знайти якісь спільні точки, які і тим людям, та, які... бачення різне у нас, та, за великим рахунком, дадуть змогу якось об'єднуватися. Бо ми ж про це і говоримо, нам так потрібно робити. От подивіться на сьогоднішній день. Якщо вважати, що в Слов'янську чи в Лимані немає сепарів, ви глибоко помиляєтеся. Там є достатня кількість людей, які по великому рахунку навіть за чаркою горілки розмовляють, от коли прийдуть русські, ми цим бандерам покажемо. З цього приводу, в принципі, і такий є на сьогоднішній день на території Донецької області, яка контрольована українською владою. Тільки потрібно їх перевести в формат.
що наші суперечки ми вирішуємо на виборах. Наші суперечки в середині країни ми вирішуємо на виборах. Не беремо зброю і воюємо проти своєї країни, а йдемо до урни і голосуємо за ті політичні сили, які декларують ту чи іншу політику держави. І в цій частині, власне, достатня кількість із тих 35 людей, якщо з ними нормально, серйозно працювати, погодяться. Хочу сказати... Питання, як це зробити? Тільки... Тут же ж не зайдеш просто, та? Добрий день, я ось такий, то давайте ми проведемо тільки розмову. Тільки ведучи політику, ведучи ріст країни, показуючи розвиток країни, тільки таким чином можна об'єднати. Не можна об'єднати на минулому. Не можна людей об'єднати навіть на сьогодні. Можна об'єднати людей тільки на хорошому, щасливому майбутньому, до якого ми спільно маємо дійти. Якщо ми будемо згадувати минуле, то ми ніколи не знайдемо принципи порозуміння. Ми завжди, в нас будуть зіткнення. Одні бачать Бандеру як героя, другі як ворога, а треті, в принципі, як людину, яка воювала за незалежну Україну, але мала ідеологічні уподобання, м'яко кажучи, недемократичні. Це є три категорії. І сказати, що всі мають... в принципі, шанувати Бандеру, ну, не знайдемо. Ми не про Бандеру, але я розумію, що ви говорите про якісь знакові речі, які нас або роз'єднують, або... Але скажіть, будь ласка, на щасливому, успішному майбутньому... З вами тут ніхто дискутувати не буде. Абсолютно. Насправді. І не потрібно. Але питання тоді, як? З якими людьми? Хто має то робити? Кого ми маємо обирати? Дивіться, має робити... От сьогодні, ви знаєте, прийшов вчора до мене в офіс мій колишній співробітник, ми в Генеральній прокуратурі працювали разом з ним. Ну і він розказує, що поїхав до себе, до батька на батьківщину, в селище, і секретар сільської ради, який дуже любить нинішнього президента. І розказує там порох Барига, порох накрав, там той Янукович нехороший, Ющенко там ніякий, там і так далі, і так далі. Прокурор запитує, слухай, друже, він вже не прокурор, каже, слухай, дивись, ти при Кучмі був, при Ющенку був, при Януковичу був, при Порошенку був і зараз є, на тій ж самій посаді. А ти забув, як я тебе відмазував від кримінальної справи по 3 мільйонам гривень? І тут корупція, і тут зв'язки, да, і тут кумівство. Каже, забувся? То сьогодні ти клянеш там, тобі цей подобається. Попередників, так? Тобі цей подобається, ага. Тому що він є. Завтра буде Вася, ти за Васю так, будеш лямку тягнути. На жаль, на сьогоднішній день прогнило знизу доверху. Знизу доверху прогнило. Нехай кожен подивиться в дзеркало і скаже, чи є в нього ніб над головою і крильця за спиною. Чи не робив він, чи в кінці кінців сплатив їм всі податки. Святих замало, насправді. Почнемо з податки. Але під минулим треба підвести риску. Але мало під минулим риску провести. Потрібно сформувати порядок суспільного буття в майбутньому. Сказати, до 1 січня ми підводимо риску. Але з 1 січня крок ліво, крок вправо – капець. Але це має бути на чолі країни жертовна людина, мало того, що жертовна, але ще з клямкою в голові. Немає тільки жартувати, але людина, яка насправді хоче присвятити себе країні, яка розуміє ви цільмету. Ви якийсь ідеал, ні. Але в нас ідеалів немає. От подивіться, ну. На сьогоднішній день ідеалів не буде, але ти визначаєш ціль, мету, завдання. Потім шляхи досягнення цієї цілі, мети, завдання. Потім людей, які будуть реалізовувати цей шлях. І ти можеш виконати оцю всю завдання на 10%, 20%, 30%, на 100% ніколи не виконаєш. Але прагнути до отого ідеалу, про який ми з вами говоримо, це обов'язково. Добре, якщо ідеал мир, і, зокрема, є певні складові, які нині ми простежуємо у діях нинішньої влади, так? Зокрема, про лінії, да, про риски ви сказали. Да. Давайте про лінії розмежування, які нині та присутні на сході нашої держави. Да? Ось це розведення певне. Так? Логіка яка? Ну, я людина не воєнна, там, не військова, да? Ви мені про це скажете. Але як собі уявляється, якщо ми відходимо і формуємо певну зону, де немає
військової складової чи воєнної, де немає тяжкого чи важкого зброєння, яке здатне долати ці відстані, то логіка тут присутня, що мають стріляти менше. Що, не спрацьовує? Чи не вийде? Чи не будемо? Чи що, пане Павло? Якось ми разом депутатами були з Едуардом Гурвіцем. Так. І він любив говорити, що... Каже, у нас в Одесі на зоні казали, що з комуністами важко, що ж Гурвіц сказав про... важко грати в очко. Тому що як тільки в тебе на руках 21, вони кажуть, сьогодні граємо до 19. І в тебе перебор. Концепція поміняла. Концепція змінилася. Ситуація в тому, що мають бути з обох сторін відповідальні люди. І третя гарант забезпечення цього всього, назвемо його сьогодні ОБСЄ. Перше питання. Чи готове українське військо виконувати ті домовленості, які є? Так. Про розведення важкого озброєння домовлено давно. Воно не наче відведено, але воно стріляє. На сьогоднішній день відійшли від Петровського, на наші позиції зайшли сєпари. На сьогоднішній день по Золотому, пам'ятаєте, недавно знову був обстріл? Так. Загострення чергове. Знову на території наших спостережних постів, в принципі, зайшли орки. Так, а відбили, здається, чи ні? Звичайно, цю баню, так, як вони називали? Звичайно, відбили. Тобто, я не кажу, що це все, але по великому рахунку я до того, що росіяни, які керують найманцями, які на Донеччині, на Луганщині є, вони не збираються дотримуватися слова. Це як по Іловайську. Дали гарантію зеленого коридору, а потім розстріляли. Наступне питання. Третя складова. Тобто, перше, Україна готова, українське військо готове виконувати букву домовленості. Орки на чолі з росіянами не готові і постійно демонструють. Тепер третя сила – ОБСЄ. Ну, ви знаєте, да, що після того, як підірвали, по-моєму, в 17-му році підірвалася один автомобіль ОБСЄ на міні, їм заборонили з'їжджати із асфальтових доріг. Вони їздять, місія ОБСЄ, тільки по асфальтових дорогах. Місія ОБСЄ працює тільки тоді, коли є світло на вулиці. В темний період часу вони не працюють, вони сидять по базах, п'ють каву, пиво. І нормально... Не схвальної думки ви про місію організації з безпеки і співробітництва Європи. Ну, так як воно є. Я ж сьогодні говорю те, що я пройшов на своїй шкірі. Я ж не говорю про якісь ефемерні речі. Я те, що я спілкувався з ними, з керівником місії Апаканом, неймовірний дипломат турецький, в нас дуже хороші стосунки були і нормально. Ми достатньо так хугом зіткнення таке достатньо часто у нас були, і заступником Апакана зіткнення були, тому що людина кар'єрна, і на цьому хотів побудувати подальшу свою кар'єру, дружина росіянка, і багато інших складових. Це не відразу не накладає на нього якесь таке негативне клеймо? Звичайно. Якщо там мій дідусь там був росіянин, або чек, то це ж не значить, що там якісь закиди. Друже, я сказав те, що я сказав, а далі думайте, що я не сказав. Ну це хитра позиція. Ну абсолютно. Я ж все-таки політик. Так, і в цій частині ось так. Через це ви побачите, сьогодні місію ОБСЄ не допускають на багато ділянок, так, там, де має бути розведення. Тобто, на сьогоднішній день з трьох сторін є тільки одна сторона, яка готова безумовно виконувати домовленості. Дві сторони, в принципі, не виконують. Посилити присутність міжнародних спостерігачів ми можемо нині якось говорити про це або посилити місію ОБСЄ? Дивіться, з приводу деокупації я сказав формулу Жебрівського, як я її бачу. Може бути такий трошки м'якший варіант для тих людей, які живуть на тимчасово окупованій території. Це введення міжнародної адміністрації на тимчасово окупованих територіях. Це на сьогоднішній день контроль за кордоном в цієї адміністрації. І це сьогодні поліцейська місія, яка перебуває там. Через деякий перехідний етап ми можемо говорити про якісь, м'яко кажучи, вибори. Це, скажімо так, поступки серйозної України в цій частині.
Але це максимально, на які поступки Україна може піти. Пане Павло, зараз очільник МЗС Вадим Пристайко, він каже про те, що ну, у нас є історія Мінська, але треба вже її міняти. І як ми розуміємо, підходимо до позиції того, що має бути якийсь Мінськ-3. Якісь мають бути позиції, бо ми розуміємо, що є певна тупикова ситуація, коли ну, не можна, не виходить, не вдається. Що не роби, от не вдається. Навіть той сам режим тиші, який має бути там певний час, і потім рухаємося далі. Якось... Ну, починаємо з першого. Не виходить. Починаємо з першого. Путін Україну не відпустить. Джохар Дудаєв колись казав, Російська імперія закінчиться, коли зійде сонце України. Успішна Україна – це Кощеєва смерть. Це Кощеєва смерть. І через це Путін Україну не відпустить. Я даю 1000% гарантії, що домовитись про який навіть м'який варіант із Путіним неможливо. Чому я говорив про формулу Жебрівського, а говорю про той м'який варіант, але це Фата Моргана, марево. Це неможливо, тому що Путін на поступки не піде. Йому потрібно, щоб Україна була в сфері інтересів, в сфері впливу Росії. Але те, що по Мінську почнемо. Ми маємо згадати, Мінськ-1 – це вересень 2014 року, я пам'ятаю. Рівно сутки протрималося режим тиші, двоє суток. Після цього всього почали знову бойові дії. Це 6 вересня, ми стояли в Дебальцево, 54-й наш розвідбат, і я пам'ятаю цей режим тиші і Мінськ-1. Потім Мінськ-2, коли був підписаний. Це було тоді, коли завершилася Дебальцевська операція, коли фактично наші війська відійшли. І Путін, те, що Оланд писав, верещав на того ж Порошенка, що якщо ти не підеш на поступки, то я захвачу Київ. І в цій частині ми маємо пам'ятати, коли Мінськ-1 і Мінськ-2 було. Там зараз пробують якісь політичні гравці з'ясувати стосунки, чи не було в Мінську-1, Мінську-2 зради, от, і так далі, так далі. Просто треба згадати, коли вони були. Сьогодні нові реалії. Сьогодні на вулиці 20-й рік. Сьогодні українська армія є вже армією. На сьогоднішній день Україна має хребет. І в цій частині, в принципі, навіть на ті поступки, які були записані в Мінських угодах, вже погоджуватись неможливо. Уже які поступки ви маєте ну, на увазі? Це про вибори на тимчасово окупованих територіях, про особливий так званий статус. У нас особливий статус єдиний для всієї України. Це децентралізація і передача влади на місця. Але ж ми говоримо про те, що з року в рік цей особливий статус подовжували рішеннями Верховної Ради. Ми пам'ятаємо, як ухвалювалося, що творилося під стінами та парламенту. А ви кажете, що жодного. У нас він є, але питання у виконанні, як я розумію, тих зобов'язань, які начебто ми погодили і сказали, окей, ми ухвалюємо це. А подивіться, на сьогоднішній день, тобто, от Зеленський оголосив, що він президент миру, да? Не наче його так обізвав Папа Римський. Але на сьогоднішній день мирного плану Зеленського я не чую. Я чую, в принципі, ми зобов'язані виконувати Мінськ. От він виступав в ООН, він виступав на Мюнхенській безпековій конференції. Я не почув, а що він пропонує? А що вам треба почути від Зеленського? Ну, тобто що, це перелік пунктів? Так. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, да, що ми починаємо? Так. І вибачте мене, потім можна виходити навіть на якісь компроміси, але має бути позиція. Обговорюємо до біса часу формулу Штайнмайера. Вибачте, Штайнмайеру в Берліні дуже комфортно. Він сьогодні все нормально. В Німеччині вже 7-й рік поспіль профіцит державного бюджету. Профіцит державного бюджету Німеччини більше, ніж бюджет весь України. І через це ця формула Штайнмайера нам не підходить, бо Німеччині гарно живеться. Ні, нам формула Штайнмайера не підходить, бо там немає українського інтересу. Угу. Формулі Штайнмайера, навіть з поверненням кордону, перепрошую, кордон, це каже, я тебе поцілую потім, якщо захочеш. Можливо. В фільмі, да? Угу. І через це кордон повернення формули Штайнмайера, це вже потім, коли проведуться вибори, коли все багато іншого. Знаєте, в 16-му році ще був зруйнований Слов'янський міст, який ми за 2,5 місяців за 38 мільйонів гривень розібрали, зібрали по-новому.
на відміну від Шулявського моста за 1 700 000 000. Да? Ну, зроблять, буде да. добре, буде добре, да. там обіцяють, да. все зроблять. Все буде добре, ми поженімося і дочку Васі назовемо. Да? Так от, в принципі, тоді приїхав тоді ще міністр закордонних справ Штайнмайер і приїхав міністр закордонних справ Франції Еро. І ми спілкувалися. І тоді якраз обговорювали цю формулу Штайнмайера. Я запитав, пане міністр, скажіть, будь ласка, от на сьогоднішній день є російські спецслужби, російські офіцери до взводного, в принципі, кадрові на той момент були, і є найманці, які зброю в руках. От як сьогодні політичні партії України будуть проводити при виборах свою агітаційну діяльність? Ви готові забезпечити безпеку? Якщо потрібно, я туди поїду. Ви поїдете зі мною? І якою була відповідь? Була пауза, тишина. Еро усміхнувся, показав так мені головою на Штайнмайера. І ми змінили тему розмови. Тиша була відповіддю для вас. Абсолютно. Через це в формулі Штайнмайера жодного українського інтересу немає. Знову починаємо. Ціль, мета повернення тих територій, деокупації, успішна, єдина, ну, ви вже соборна, казали цілісна це, Україна. Так. Тобто, якщо це не буде вишенькою на тортику, то тортика не буде. Пане Павло, на цьому маю дякувати вам за розмову. Спасибі. Дякую. Павло Жебрівський, колишній голова Донецької обласної військово-цивільної адміністрації, був нашим гостем. З вами ж був також і Юрій Кулініч. Залишайтеся за Постров ТВ, бо далі буде. Шануємося, ми то варті.